Гончарук Сергій Валерійович народився 3 серпня 1979 року в місті Мукачево. До початку повномасштабного вторгнення працював дитячим хірургом, рятуючи сотні життів маленьких пацієнтів. Із початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов працювати начальником медичної служби, рятуючи життя наших захисників в найгарячіших точках фронту. Всі ті, що говорять добро, будуть жити біля Бога, будуть жити там, в Небесному Царстві, будуть споглядати невимовну красу Пресвятої Троїці, невимовну красу Пресвятої Богородиці, будуть разом з тими святими і праведними співати пісню слави Господеві і будуть нагороджені тим вічним життям. День 23 січня 2023 року приніс сім'ї військового та всій країні сумну звістку. Молодший сержант Сергій Гончарук загинув, боронячи кордони нашої батьківщини. Сергій живий і вбився в чрево Божу, на престарого воїна Сергія, Христе Боже, наш тобі слава. Попрощатися з полеглим за країну воїном прийшли його рідні, сім'я та друзі, які знали Сергія як люблячого сім'янина та вірного друга, а також його побратими, які назавжди запам'ятають його воєнні подвиги, які в майбутньому повинен пам'ятати кожен українець. На коліно перед героєм цією фразою під оркестровий акомпанемент завершили церемонію похорону великого героя Сергія Гончарука. Висловлюємо щирі співчуття родині з приводу важкої втрати, загибелі героя, який за власну батьківщину віддав найцінніше – своє життя. Невимовний біль, безмежна скорбота та вічна і світла пам'ять хороброму герою.